Ну, ми чекали, що ось зараз відкриються двері і скажуть, що слава Україні, що все, ми вже звільнені. І тут відкриються двері, і кажуть, хто здесь? Попросили, горілка є? Кажу, горілки нема, є вино. А батюшки питають, якого патріархата церква? Я думаю, ну все, от це вже зараз нам тут буде, вже кінець. Кажу, а чого ти тут, з Івано-Франковська? Ну, батюшка, путі Господні неісповідімі. Людина з Івано-Франківська, де повинні любити Україну, воює на стороні окупанта. Я просто в шоці. Я священник із села Перемога. Ярмольчик Олександр Володимирович. Це моя благовірна супруга Олена Миколаївна. Що згадати? 28 число було насичене. 28 число, наче ж повномасштабне вторгнення почалося 24-го, але найбільші такі події саме розвивалися 28 числа, 28 лютого. Ми чекали, коли вони вже приїдуть, і нам казали, лякали нас, що заховайтеся всі, по погрибах сидіть, і ніхто не виходьте. Ну, людей же тяжко, ми ж не знали, що це воно таке, і нам цікавість людська, це не має меж. Ми заглядували, виглядували, потім нам дзвонили, що бийте в колокол, вони їдуть, били в колокол, знову виглядали, нічого нема. То бачили десь дим, то бачили щось, якісь звуки вибухів, верніш чули. І оце все супроводжувалося тим, що ми за цілий день знаходилися, втомилися вже і пішли до хати. І уже сіли за стіл, пили чай там. До нас прийшли двоє хлопців, мого сина, друзів. І ми просто спілкувалися, і чутно було, що хата почала так наче дрибежати, да? Здається, да? Що так ми почули. Ну, цитьте, каже, да. А потім отак, такий згул. І почали в вікно дивитися, і кажуть, ідуть. І ми почали рахувати танки. Прилетіла така свіркаюча, красива пулька, що матушка зразу телефон свій заглушила, бо вона дуже включала телефон, бо неї не видно було. Ну, ми після цього бух на пол, і все. Після цього ніхто не считав. І вже ми сиділи в хаті, ніхто не виходив із будинку, аж поки не постукали вони десь. Ні. Оце ж лягли на підлогу. Я чую, що бігом, лягай. Да. Хлопці тут, а ми ще в кімнаті там були з дівчатами, з дітьми. І почався обстріл. А, будинку. Да. Від чого вперше, коли відчули страх, це коли обстрілювали будинок. Ну це ж вони стріляли. Вони стріляли по шиферу, по забору, по хаті. Це був такий звук. Оцей передати його тоді було дуже страшно. Це вперше, коли було страшно. І дівчата, у нас двоє маленьких внучат, то мамки зверху полягали на них. Я Дашу, доньку меншу, то запихала собою під ліжко, бо мені здавалося, що стріляли вже по дорозі. І якщо вони візьмуть трішки вище, то кулі пройдуть через вікно і навскоси попадуть на нас на підлозі. То я намагалась Дашу запихнути під ліжко. Але ліжко, вона настільки туди, що трясло, що мені здавалося, що і ліжко підскакувало від того, що дитину трясло так. От, і коли вже пройшов оцей обстріл, вже потемніло. Це 28 березня, і година була 7, мабуть, вже ж темно. І тоді вже постукали в хату. Ну, це стріляли по шиферу, воно з-за того було так гучно, було іначе страшно, бо воно так рядом. Але воно все знайшло, йшло на виліт. Я ж шифер той передивлювався, то дірочки, маленька дірочка зайшла, маленька дірочка вийшла. Фактично нічого вони так не пошкодили. Єдине, що так зробило нам це, то це оця штука. І так освітило всю хату. А все остальне так було. І коли вони вже постукали, то я вийшов, у мене така куртка була длінна на цьому, і застігнута, я застігнувся, я вийшов, так, вони стукають, я виходжу на цьому, і вони кажуть, на мене наведені ці, каже, розтягнись, я розтягнувся, каже, покажи ці, я отак показав поле, що в мене нічого нема, ти хто цей,
священник, да, вони так наче казали. Один хтось сказав поп, а той каже: священник, священник, да, кажу, священник. Каже, що тут у тебе? Хто тут прячеться? Кажу, ніхто тут не прячеться, тут живе сім'я, кажу, моя сім'я, мої діти. Тут на цьому. Ясно, це, покажи погріб. Ми пішли. Тут двері, я не пам'ятаю, чи були відкриті, чи на це. А, ще сказав, чиї машини, документи. То Сережка вийшов і Міша вийшов. Ще щось. А, попросили, горілка є? Кажу, горілки нема, є вино. То це, я зараз винесу. Я кажу, Міша, дай 4 бутилки вина. Міша взяв 4 бутилки вина і вийшов. І каже, давай документи і Мішини. Міша документи давав, Сережка документи давав. І ми пішли, вийшли звідси ми. І, це, і вони всі стояли, ну, такі одіті, як вам сказати, як мені показалось, як інопланетяні якісь. То в ці такі наплечники, оці такі шоломи такі незвичні, длинні, всі, така зброя якась коротка, такі товсті стволи. Всі. І вони пішли ми сюди, один йшов так збоку, один йшов ззаду на цьому. І ну, цих я ж кого я бачив, так, і вони пішли сюди, ми подивилися тут, подивилися погріб. В погріб він каже, заходи сам. Я зайшов сам, він думав, що там я когось ховаю, бо вони такі на це. Вони налякані страшенно були, що на цьому. Ми походили там, прийшли сюди, отут вже стояли. Оце тут він мене за вино сказав, тут. Каже, є там сало, бо ми ще сало винесли, мерзле. То прийшов цей, ми вже пізніше узнали, що він, позивний його метал, що його десь зловили. І він сказав, сало, а дай дітям. А 4 бутилки вина, я отут як принесли вони, він прийшов, каже, не треба нічого. Я їх отуди поставив, отут вони і стояли на цьому. Почали говорити, що вони питали, а чи кого ти прячеш, кого не прячеш. Ну, у мене ж у цих двох хлопців сиділо, не наших, Сережка Довганинець і Діма, двох хлопців. Я кажу, тільки моя сім'я, нікого нема. Ну, мені хотілося, щоб вони туди не йшли. Цей Діма ще сидів у штанах цих, камуфляжних штанах. То мені зовсім не до того було. Кажу, діти сплять вдома. І це. Ну, вони, слава Богу, повірили. Слава Богу, ніхто не пішов у хату. Подивилися, пошманали дітей. Сережа нашого вивели туди у двір. І коли я виходив уже на вулицю, вже провірили документи, там розказували. Перше питання, а чого ви сюди прийшли? Чого ви зі зброєю сюди прийшли? Вони кажуть, що ми прийшли вас освобождати. Кажу, а от чого нас освобождати? Нема в нас от кого освобождати. Тут є ці, як їх, нацики. То оці, цих нациків, яких ми шукаємо, каже, наших завалили двох, каже, тільки при в'їзді в село, каже, наших двох завалили. І каже, ми зараз злі такі, ми зараз на це. Коротше, я пішов за Сережею, бо він десь пропав, я зайшов вже в хату, а мої як почали кричати, піщати, а Сережі нема, а він пішов, десь вивели його сюди. Коротше, я виходжу ось тут, стоїть такий, одіти вже не так, як оці хлопці, по-другому, але стоїть з такою якоюсь бандурою, отако, і тако направляє сюди, туди, як типу, як воно, тепловізор, може, щось, я не знаю. Отак, екран, такий, як планшет, і він так крутить його, але воно таке щось більшеньке. Крутить туди-сюди, він стояв тут. Я вийшов туди, дивлюся, стоїть цей, що до нас приходив. Кажу, де дівся Сережа? Коли я вийшов у відвір забрати Сережу, бо вони тут балакали, вони щось хотіли в його випитати, не знаю, що хотіли. Тут кругом стояла техніка. Тут стояла техніка заставлена по цьому. Там стояла техніка, ось сюди запхана. Отут над краями стояла техніка. І там по цьому, по трасі сунула ще дуже-дуже багато техніки якісь. Ну, мені всі вони як показались танки, чи це були БТРи, чи що. Ну, вони мені як всі на одне лицо. Ще темно було, ну так, такі
силуети я бачив, але вони ж, ну, сунулись, то воно так на фоні цього можна було очертання їхні бачить. Після цього я забрав Сережу, ми пішли туди, закрили хату і вже сиділи в хаті, і тут стук знову. Я виходжу знову, а цей, що просив вино, каже: «А де тут вино?» Кажу: «Ось, я його не ховав». Він за їх, за ці 4 бутилки забрав і пішов. А виходячи, каже: «Завтра в 5 часов в погріб, щоб здесь вас не було в домі». І я своїм, кажу, сказав, що в 5 часов в погріб, щоб вас здесь не було. І ми, ну ще, напевно, і не було 5 годин, ми темно, не включаючи світла, фактично на ощуп прийшли до погріба, ще вони не заводились, а потім десь в часов начала сьомої вони почали гудіть, і вже все пішло. Після цього ми поняли, що таке ця окупація і що таке сидіти у погрібі. Малі дуже померзли в погрібі, це вже було перше число березня, і вони дуже замерзли, настільки, ну, вони ж внук 3 роки і внучка 5 років, це зараз тоді, це на рік їм було менше, то вони прямо тиліпало їх у цьому, в погрібі. А тоді вийшли з погріба, а там он вийшов, я побачив сусіда на це, спитав його, кажу: «Тебе випустили з погріба?» Каже: «Да, нам розрішили йти, бо мала змерзла». І ми теж ж оце пішли, вже в хату, і були в хаті, перебували. І так в наші дні були однакові. Вранці вони приходять, забирають мобільні телефони, дивляться, що там до чого, чи ми нікому не пишемо, чи ми ні з ким не зв'язуємо. І після цього ми не вранці приходять, в обід. Ми в 5 ранку йшли в погріб, потім виходили, десь була час-два, отак, дня. Ну, може, і раніше трошки виходили. Коли стихали обстріли, то виходили, було таке, що один раз в 11 вийшли, а більше всього десь була перша година, обід. І тоді ми тільки заходили в хату, і зразу до нас заходили вони. А чого, бо все ж було на виду. Ми йшли, а вони сиділи на танках отам зверху, чи ну, якісь техніці. І нас бачили, як ми виходили, ну, заходили в хату, це все контролювалось. І тоді приходили, забирали телефони хлопців. Давайте всі хлопці, строїли хлопців у веранді. Ми ж сиділи. Ну, вони в перший день позабирали телефони у хлопців. А в мене забирали фактично кожен день, один раз забрали на сутки. Ну, забрали вранці, не вранці, а так, як десь в 11, в 12, і принесли вже аж на другий день. Да. То я ж кажу, десь на цьому. Ми так дивились на той телефон, думали, може там якийсь жучок або каміна. Вона каже: «Не балакайте нічого лишнього, бо цей телефон». Такі, ну, реально були налякані, тому що, ну, воно, люди фактично... Оказались ми в такій ситуації, як в заложниках, коли ось я тако виходив сюди, з будинку виходив, а там він під танком своїм під'їжджав, ну, воно не танк, воно таке щось, така там тоненьке дуло в його, на це. Вони під'їжджали отак сюди, і так я виходжу, а він мені з танка пальцем: «Зайди назад». Я зайду назад, жду біля дверей, далеко не ухожу. Чую, погудів туди. Я бігом раз, отам дровітник, пішов, дров набрав і бігом сюди запалив грубу, щоб тепліше було. 4 числа дозволили мені наче служити. Перед тим я мав такі декілька епізодів, з ними розмовляв. Перше, вони приходили, щось питали: «А де живе сільська рада, староста села?» Да. Я кажу: «Вона в нас молоденька, де живе, я не знаю, вона тільки стала, вона нічого не знає, та-та-та-та-та-та-та-та». Ну, коротше, вони так нічого не це, ну, вони і не допитувались в основному. Просто спитали, я кажу: «Вона молоденька, вона тільки стала», і все, вони більше нічого не питали. Друге, мені подзвонили і сказали, що десь когось стріляли вони, і тут є десь хтось лежить вбитий. У парку. І я гукнув хлопець оцей, що приходив перевіряти телефон, і кажу: «Так і так, мені треба з кимось поговорити, з якимсь вашим старшим». Він каже: «Хорошо, прийде». Прийшов, ну, на його казали хлопці, які вже тут, казали Краснощоков якийсь, він, що начальником тут був їх. То він прийшов сюди, ну, я не знав, що він там, як його звати. Прийшов, каже: «Що ти хотів?» І я кажу:
хотів, щоб там десь постріляли хлопців якихось, мені подзвонили по телефону. Я візьму лопату і сам їх придам землі, так як по християнському чину. А він тако нагнувся надо мною, він такий височенький, такий плотний хлопець, і каже: «Береги своїх дітей». Я зрозумів, що ну, нема толку ніякого з ним щось говорити. Він мені не сказав, він просто сказав: «Береги своїх дітей», таким цим, як в приказному порядку, що типа не рявкай багато, бо буде гірше. Я зрозумів, більше я на цю тему не піднімав питання, а запитав його, а в суботу в 4 часа вечора можна я відслужу службу? Він сказав: «Посмотрим». І тоді ж, вроді би, так він сказав: «Посмотрим». А цей хлопчина, що в нас провіряв документи, сказав нам після того, що ви ж тут службу будете служити, а той каже: «Ти ж будеш людей збирати?» Кажу: «Ні, я людей не буду збирати, я тільки сам піду, послужу. Я в колокол не буду не бити, не буду людей збирати, нікому дзвонити, сам послужу». Ну, так, 5 числа ми, як завжди, це субота була, 5 березня, ми зайшли в погреб вранці і сидимо, і думаємо, ну зараз закінчиться постріл, знову підемо у хату. А вони не кінчаються, воно так 5 число було дуже затяжне таке. І питаємо нашого Сережі, він у нас як цей, як барометр такий по пострілах був. Каже: «Ну що, Сережа, посидимо ще трохи чи підемо у хату?» А він каже: «Давайте ще трохи посидимо». І слава Богу, що він сказав, що давайте трохи посидимо. Тому що прильоти пішли такі, що ми аж підскакували. В цей день же, як ми сиділи там під обстрілами, до нас зайшло скільки? 5 чоловік чи скільки? 6 чоловік росіянців. У погріб прямо зайшли тут, де це, там я двері там підпирав, але вони так рвонули їх, вони вирвалась там моя підпирачка. Ну, ми чекали, що ось зараз відкриються двері і скажуть, що слава Україні, що все, ми вже звільнені. І тут відкриваються двері і кажуть: «Хто здесь?» А другий голос каже: «Це тут батюшка з сім'єю». Каже: «Сюди!» І тут такий топот, ту-ду-ду-ду-ду-ду, вриваються 6 чоловік, і озброєні, всі одягнені. І заходять у погреб і закривають за собою двері. Ми ж, як ми сиділи по всьому погребі, то ми, відповідно, швиденько збились всі в одну кучу. Ми вас захищаємо. Оце саме глупо виглядає, воно ну, в наших очах так по-дурному. Вони прийшли нас захищати. Да. Це було так, знаєте, цинічно, що просто, ну, не знаєш, що їм відповідати. Оце із-за цього була така якась внутрення злость. Я не знаю, чи може в мене так було. Як вони оце казали: «Ми у вас тут нациків знайдемо, ми зараз зробимо вам краще». Да ви в себе зробіть краще. Потім вони почали задавати батюшці провокаційні запитання. Ми то сиділи тихенько, ми боялись і рипнутися, ніхто нічого з нас не казав. А батюшки питають: якого патріархата церква? Я думаю, ну все. О, це вже зараз нам тут буде, вже кінець. Батюшка каже: «Української, у нас українська церква». Він каже: «Ще раз тебе питаю, якого патріархата, київського чи московського?» А він же ж такий упрямий: «У нас церква українська». Він каже: «Ні, у нас немає патріархата, в нас митрополія, у нас українська митрополія». Він там ще щось наче питав, сам відповідав на це питання, але потім він відповів, це як риторичне в його питання було, він каже: «А яка різниця?» І я так, ну, думаю, що тобі сказати, це ж, ну, довго пояснювати, а він каже: «Офіси різні». Я закивав головою, кажу: «Да-да». І потім він за прапор, да, що там він? Питає, каже: «Чому у вас прапор червоно-чорний?» Він каже: «У нас прапор український, жовто-блакитний, але коли на нього потрапляє кров невинних уб'єнних людей, то він стає червоно-чорний». Ну, я думаю, ну, це зараз буде нам і прапор, і церква, і все тут. Коли ж ні, пройшлося. І тоді Оля наша почала, вона така взагалі імпульсивна дівчина, і стала виказувати йому все, що думала. Що ви такі пересякі, для чого ви сюди прийшли, хто вас сюди звав, забирайтесь в свою Росію, уходьте звідси. Ну, в неї була просто істерика тоді в погребі, я боялась, думаю, ну, це ж таке, знаєте, людина зброєю стоїть, а дитина отаке все каже в очі. І я її прошу: «Будь ласка, закрий рот, будь ласка, закрий рот». Дівчата вже другий: «Оля, закрий рот, Оля, помовч, Оля, будь ласка, зупинись, Оля». А вона не зупиняється, вона плаче і кричить на весь погреб, а він стоїть.
І тоді вже, я вже не витримала, кажу, дурочки, вже ті почали плакати. Кажу, дурочки, позакривайтесь, кажу, да скільки ж можна. Що саме цікаво, коли вони вже вийшли, то я хотів іти закриватися, ну, п'ять закривати там, ну, це чисто символічно закрити. Ну, просто, щоб вітром вони відкривало воно. А цей один хлопчина остався і каже, а я ще немного посижу. І ми такі за руки друг друга, раз, ну то не було не до сміху, ну хоча страху як такового я не скажу, я не було такого страху. Всі такі, як знаєте, як ото, я б назвав ото, як жаба до ужа лізе, да? Що вона знає свою участь і все одно, ну знаєш, і все, і ніяких цих не було. Ми друг друга поторкали за руки, отак якось само собою, так переглянулися. І як попрощалися вже один з одним, подумали, остався він для того, щоб ну, зробити якусь там думка свою... Думка була тільки да. Одна, зараз роздасть чергу і піде собі, щоб не було свідків. Так, да, можливо, така думка і була. Але він сидів, а потім почав пробачення просити. Простіть нас, що ми прийшли сюди. Я хотів сюди приїхати як турист. А теперь что оно? Как оно будет? Эта война никому не нужна. Та-та-та-та-та-та. Почав так говорить. Сама краще вела себе Даша, сама менша. Вона голову такого наклонила, капюшон на голову і мовчки, ніякого не слова тобі не це. Сказала йти, пішла, сказала сісти, сіла. Все, ніякого цього, вона молодець в цьому плані була. Коли ми вийшли з погреба, він спочатку гукнув мене там. Він так і не сказав, як його звати. Я його пару раз питав, як його звати. Бо всі казали, я там із Самари, там такий-то ім'я таке-то, я там із Ленінграда ім'я таке-то, я там звідти, ще, як воно, з Калуги, мене так-то звати. А цей хлопець, що це з нами був, я його скільки питав, кажу, як тебе звати? Він ні разу не сказав, отак голову наклонить, один шльом оцей видно, і ні разу не сказав, як його звати. І оце ж він каже, батюшка, виході, церкву розбили. Я вийшов на це, двері отако вирваті були, це вже нові двері в нас стоять, це нам з Баришівки батюшка пожертвував двері. А ці вирваті були від вибуха, ось сюди влучив снаряд, бачите, ось ось яма. І отам далі, де завалено, де над вами, отам другий снаряд влучив. Бо один пройшов ось ось через дірку, ось, в стіні. І воно було чітко видно, це просто, ну, трохи ми... Уже понаводили порядки і трохи воно попередвигали, а так воно було видно, де дірка, де прильот і куди воно пішло. Отуди один попав, там де воно дрова, і сюди другий попав. Дуже-дуже кучно, дуже. Бо один пройшов отак зверху, а один ось через стінку. І воно так видно, де він снаряд заходив, він так собі наче просверлив дірку, тако просто в тирсу все зробив. Коли ми сюди йшли, вони мене вели, два рази ми сюди були. Перший раз вони повністю в амуніції, в зброї, ми пройшли всю церкву, вони шукали якогось координатора чи якось, коректора, ну той, хто коректує на їхню думку, хто коректував вогонь по їх з церкви, наче в церкві хтось сидить і коректує цей вогонь. І вони під дулом автомата мені показуйте, і ми пішли, ось ми вийшли сюди, тут походили, тут нічого нема, пішли на другий поверх. Коли йшли, у мене були довгі одежі, і я кажу, ну там другий поверх у нас ще є, а вони кажуть, ну іди, показуй. Ну і пішли на другий поверх. Вийшли на другий поверх, тут ще не розбито нічого було, все було ціленьке, гарненьке. Вийшли на другий поверх, я тако до вікна, ну, щось сюди пішов, отак до вікна. Там стояла теж техніка, це зараз пленкою забито, воно не видно. І він сказав, отойди від окна, там снайпера наші. Вони зайшли туди, подивилися, що нічого нема. Позаглядували у ці дірки.
Ну, тут все було ціле. Оці прильоти, звісно, дали трохи жару. Роздивилися, я кажу, там ще за стіною, там ще одна ця здання, але там, кажу, вона пуста, там нічого нема. Каже, показуй. Кажу, я вам не покажу її, тому що треба зверху лізти. Полізли наверх, то ми з другими лізли наверх. Я оцих отак пальто це закутував, ледь там проходив, показував, що туди. Він заглядував ту дирку, вдосконалив, що там нікого нема. Хоча я ізначально казав, що в церкві ну, нема такого. Це ви сюди, кажу, прийшли. Я ж, коли ми такі йшли, кажу, що ж ви робите? Тут церква, святе місце. А ви навели сюди стільки техніки, накидали сюди, стільки всього оружия. А він каже, ну я надіюсь, по церкві не долбануть. Так мені відповів. Це зробив мій однокласник перед самою повномасштабним цим вторгненням. Азар нині покійний, він служив в Азові. Його вбили, ось недавно похоронили. Тут ходили, роздивлялися все. Поперевернуто, дорожки воно поскидувані на це. Сказали хлопці, ці ж міньори, нічого не трогай, ми все підемо, ми все передивимося на це. В ітогі пройшло там неділька, друга, потім каже, а хлопці будете? Та ніхто його не... Розбирайте помаленьку оцей все. А ось о, у вас Біблія є вдома? Українською? Один раз, коли знову перевіряли телефони, знову забирали ті телефони, у мене в дітей забрали і більше не віддавали. А в мене мій телефон брали, забирали на трохи, потім опять приносили. Забирали і приносили. Це такий якийсь цей. Приносили. Кажуть, все, діти кажуть, з тебе вже забрали, вже більше не принесуть. Кажу, ну добре, я буду без телефону. Коли раз, несуть телефон. Вони ж думали, що ми такі дурні, що після того, як поспілкувався, то не видали їм те свою переписку, де буде там якась переписка. Ну, менше з тим. Коли одного разу вони принесли цей телефон, кажуть, якісь питання є, може, які проблеми. Я кажу, у нас закінчилась вода питна, десь води набрати. Каже, зараз ми прийдемо, хтось прийде і проведе вас. Приходить такий пацан, зовсім молодий, із цим з автоматом на перевіз. І по воду. Я взяв каністру, у мене 30-літрова каністра синього кольору. Ми вийшли із цього, я дивлюсь, техніки повно, всього. Ми йдемо з тією каністрою через трасу, там, де в людини було світло ще, у нас вже світла не було. Ми перейшли через трасу, йдемо і чую за спиною гудить. А цей хлопчина отакий йде з цим автоматом, так раз піднімає його, так якось. Ну так, я повторити так не зможу, то це треба так, наче так два шага швидких, а потім так, наче піднімає його так. Чи він йому тяжолий, чи він щось йому було зле тому хлопцю, я не знаю. Ну, менше з тим, коли ми йшли, чую гуде сильніше. Я обертаюся. А цей хлопець іде тако, а за нами танк їде. І він ну, не збирається відступати. І я тако кажу, танк йому махнув, що він. І він ушов. І він як наче в останній момент, бо танк як їхав, так і їхав. Він просто не зупинився собі нічого. Не, ну, і, мабуть, і не хотів зупинятися, чи я не знаю. Він би міг його запросто переїхати. Ну, коли ми прийшли туди, набрали води, там я поспілкувався з нашим, кажу, як ти, там, Руслан? Руслан каже, ну, бачите, в мене живуть, оце не дихнуть, не продохнуть. Все повскривали, все пооткривали, все це, ну, поспілкувалися з ним. Цей сів, хлопець прийшов у кресло, не у кресло, а на стільчик сів, з цим автоматом і сидить, наче хто знає, скільки пробіг. Такий втомлений, що просто жах. Ну, я набрав води, там його доволі дуже швидко набрали, 30 літрів, закрутив на це, і той хлопець каже, може вам помогти? Я на його глянув, і це, ну, що ти, як ти автомата не можеш нести, що ти мені поможеш? Ну, я, звичайно, 30 літрів трохи воно це давить, то я так ішов, наче перегнутий. Тут хлопці, о, батюшка, виходять якісь такі, ну, зачухані страшні. Реально, ти не зрівняється з тими першими, які були вдягнуті.
Я так по своїй натурі кажу, а звідки ти? А він каже, я з Івано-Франковська. І я такий, і мене реально, до речі, відібрало, я так це, і кажу, а чого ти тут, з Івано-Франковська? Він, ну, батюшка, путі Господні неісповідімі. Каже, благословіть мене. Я такий в стопорі кажу, благослови тебе, Господи, добратися додому живим. Це таке сказав йому, потім взяв цю каністру і пішов. Я, звісно, такий, як обухом по голові мені отхватило. Що людина з Івано-Франківська, де повинні любити Україну, воює на стороні окупанта. Я просто в шоці. Ну, ми прийшли до цього, вже до фіртки моєї, і вони там повалили дрова, мій забор, і варять із його, поставили туди железяку, і картоплю несли. По всій дорозі ця давлена картопля, ну воно ж, знаєте, як танки, воно замісило його, цю картоплю, чи вони тягом неї тягли цього мішка, чи я не розумію, ну видно, що вони жарять цю картоплю на оцьому, на куску желіза, здоровенний такий кусок желіза, і вони жарять цю картоплю. І я йду, оцей, що мені розрішив, кажу, дякую, а він каже, я все одно не знаю, що це таке, ну, пусть буде, кажу, це по-вашому спасіба. Багато раз казав, що може ми отсюди підемо, принаймні, кажу, діти з меншими своїми, з внуками, щоб вони пішли, кажу, ми залишимося, а вони хай підуть. Він каже, всі остаються на місцях. І тут розбили нам хату з тієї сторони, і я кажу, виходь, і він якраз іде, кажу, церква розбита, кажу, хата розбита, нам сидіть у розбитій хаті? А він каже, ідіть і іщіть другий дом. Кажу, так, а супроводжаючого когось, чи ви ж сказали, що не можна ходити? Ідіть так, нікому вас супроводжати. Страшно те, що я ж не бачила нічого. А тут я вперше за 5 днів вийшла на вулицю, по суті, і на дорогу, і побачила, що робиться. Техніки, тьма, просто парк був непроглядний, дерев видно не було із-за техніки. Дорога вся в грязі. Тільки це ж, хоча й холодно було, але вже грязі з городів стільки наносили на дороги. Потім, скільки ми йшли, ще оглянулася на хату, побачила, мені в той період здалося, що я з вулиці побачила все, що робиться в хаті. Ну, не дарма кажуть, що страха очі великі. Я і штори бачила, і ліжка перевернуті бачила, все бачила. От. А потім по дорозі, там, де в дворах можна було відкрити ворота, то ворота були відкриті, і майже, ну, там через двір БТР в дворі стояв. А де ворота не відкривались, то вони прямо по забору, по воротах, отак прямо видно, що проїхали у двір і заховались. І стоїть, ось я кажу, буквально через хату дві БТР у дворі, і там я що примітила, де дерева, зелені ж тоді ще не було, а де закущеність, от видно, десь ховались вони в таких місцях. І отак на кожному БТРі чоловік 5, або там сидить, або на самому БТРі сидять, або вже виходять з двору, або на дорозі йдуть. І був один двір такий, що ми йдемо, а вони з двору такі чух почули, як ці автомати так чик-чик-чик поклацали, а воно ж похололо все всередині. Ну, бачиш, що перший, ми всі за ним, тихенько-тихенько, так чу голову понагинали, і ми перебіжками. Я ще здуру і здоровався з ними. Я йдеш, ну, якось по селу, і це... доброго дня їм казав. Я це зараз, як споминаю, ну, воно так, знаєте, чи адреналін був, чи я не знаю, що воно таке, що ми такі були раді, що ми вирвались звідти, ну, ви навіть не представляєте, ну, так передати оце все. Ми йшли, ми кудись йшли, нас ніхто не держав, це вже було якось, ну, як прорив якийсь, я не знаю, як його пояснити. А отут техніка їхня теж їздила, отут стріляли їхні гради, ось сюди на це, ми аж хата ходором ходила. А оце, коли ми сиділи в погреб 5 числа, то отут десь їздила техніка їхня, отут. А він казав, що вона, оце ж робив такий вид, що, типа, не должна вона тут їздити, я такого наказу не давав, так далі і тому подібне. На цій дошці злетіли пару білих таких голубів. Білих, таких красивих. І вони тако злетіли, оце ця пилюка, оце ця. І так мене аж дух перехопило. Мені такий був реально знак, що все одно відбудується, все одно зробиться. Ну, їх тут не було до війни, тут не було ні одного голуба. А після війни, після деокупації, вже
їх стільки тут, цих голубів, що просто ужас. Де вони тут набралися? Наче з усього села позліталися.